Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». Тема випуску – українська вишиванка, традиції та техніки вишивки. Гостя студії – майстриня Чайківська Олена Федорівна. Вітаю вас в нашій студії. Розпочинаємо таку тематичну програму про вишивку, про вишиванку. Ну, і хотілося б дізнатись, коли, власне, ви познайомились з цим видом ремесла і чому, власне, ну, припало до душі таке? Українська народна вишивка – це як вид декоративно-прикладного мистецтва. Дуже поширений в Україні і також по всій землі. От, і коли я почала вишивання, я була маленькою, у мене мама вишивала, я сама з Одещини, Одеська область, місто Ананів. І Одещина в основному вишивала у нас гладдю, вишивали стебельком, вишивали гладдю, і лічильною гладдю все, а якось хрестиком менше цим займалися. От, я дуже багато вишивала і рушнички, і сорочечки. Ну, мама нам вишивала, ми біля неї, і так, це я навчилась гарно. А з 85-го року, як я приїхала до міста Южного, йшла працювати в школу номер 2, я навчилася вишивати самотужки. Самотужки, ну то теж так, знаєте, як я вишивати, просто сама почала спочатку на папері в кліточку, от, потім маленькі зірці, потім більше. Маленькі діти в мене були, я теж вишивала їм сорочечки, все, ну виворітна сторона була так собі. От. І от особливо я почала вже правильно, гарно вишивати, коли я почала працювати вчителем трудового навчання, тому що там вже всі критерії, вимоги, які вимагалися до вишивки, тому що ми приймали участь в олімпіадах постійно в обласних і міських, от, і прийшлось навчитися вишивати методично правильно. Чим це відрізняється від любительського, ну, ось такого заняття вдома, там, після роботи трошки повишивати? Ви розумієте, вишивка, вона настільки заспокоює людину, от, по-перше, всю велич і красу нашої рідної землі ти вишиваєш у вишивці. І коли починаєш вишивати, забувається все. Ти наче як в казку якусь заходиш, і настільки приємно ці хрестик до хрестика, ниточку до ниточки, і бальзам на душу для мене, власне. І виявляється, виходить ще й така краса. Така краса, так, так, так. Скажіть, будь ласка, чому саме хрестик вважається, ну, таким правильним способом вишивки, тобто найбільш популярним? Розумієте, у нас понад 100 видів вишивок є в Україні, в усьому навіть світі. Але хрестик настільки якось він легко виконується, якось більш, ну, більшість вишивають хрестиком, ніж другими видами, і приємно працювати, можна і самому якийсь узор зробити під настрій, і можна покористуватися узорами інших майстринь, які багато є в нас підручників, книг, альбомів. От, і тому я вважаю, що хрестик просто він легко, гарно і для такого, ну, настрої для душі дуже гарний. Універсальний такий. І універсальний, так. Да. Є два види хрестиків, є просто хрестик, є подвійний хрестик. Це в залежності від настрою людини, від виробу, що ти вишиваєш, користуєшся або одинарним, або подвійним хрестиком. Навички тут залежать від них якість роботи? Це найголовніше навички. Чому? Тому що якщо ти сьогодні трошки попрацював, завтра попрацював без настрою, без нічого, без старання,
і воно нічого не дає, наче як перший раз починаєш. А якщо хоч кожен день 15-20 хвилин ти попрацював, і тоді настільки навички виробляються, що ти вже можеш і читати, і щось жувати, не звертаючи увагу, вона вже лічба йде сама за собою, і вишиваєш і якісно, і гарно. Обов'язково навички, тому що без навичок ти не це. І як при вишивці, і так при читанні схем, розміщення малюнку, все це навички, все треба уважно по схемі, як від покрою до кінця вишивки, все користуватися методикою. Ви згадали вишивку гладдю і ще якось ви назвали? Там є і тамбурні шви, там лічильна гладь є, там багато різних видів вишивок є. Чим вони відрізняються? Тобто гладь, я пам'ятаю, що це такі ж стіжки в довжину, так? Стібочки в довжину йдуть, вони йдуть і по узору, так само, як і хрестик, але хрестик іде схематично, іде схема. От. А гладь намалював узор, і ти вже в межах своєї чи квітки, чи листочка, ти йдеш, пішов по узору. А уже хрестик ми вишиваємо обов'язково по схемі, обов'язково дотримуючись чітко проколу кожного хрестика. Там гладь, дивися, тільки сам узор і йдеш по узору, а тут чітко по хрестикам. Наскільки важко навчитись читати ось такі схеми і, власне, самому їх створювати можливо? Схеми можна дуже легко створювати. Чому? Навіть береш самий простий малюнок, да? І ти собі по кліточках сам його можеш намалювати. Да? От. І не важко навчитися, наприклад, розміщення узору. Там все йде рахувати. Наприклад, ти береш узор. Да? Беремо, наприклад, собі вишиваємо вишиванку. Да? Ми викроюємо сам виріб, але викроємо його не чітко по нашій викройці, а ми його робимо квадратом, прямокутником, все. Ми розміщуємо собі наш узор, рахуємо, скільки хрестиків у нашому виробі. Ми собі знаходимо центр, від центру ми рахуємо кількість вниз хрестиків, також само від центру в дві сторони, щоб чітко, так само на руках. Саме головне розмістити, це дуже легко, просто треба бути уважним. От. І починаєш вишивання, дуже уважно дотримуватися схеми. Починаєш вишивати по узору. Власне, найлегше вишивати вишивку будь-яку, чи то на сорочці, чи то на рушнику, зверху донизу. Воно краще переходить легше, коли вишиваємо. З приводу до техніки вишивання хрестиком, які нюанси є важливими? Тобто, знайшли, розмітили, де б хотіли нанести цей малюнок, далі що? Як далі ми починаємо по схемі дивимося, починаємо роботу по лицевій стороні, закінчуємо роботу по лицевій стороні, щоб в нас вузликів жодного на виворотній стороні не було. Ми починаємо вишивати, я, наприклад, беру 3-4 кольори, в мене зразу 3-4 ниточки, голочки з ниточками тими. І поетапно починаєш вишивати один колір, переходиш на інший, і так я підряд так вишиваєш. Саме головне – бути уважним і чітко, наприклад, на полотні, тут треба чітко, це домоткане полотно, тут ми рахуємо от кліточки. А якщо у нас чи то льон, чи то будь-яка тканина для вишивання, ми беремо канву. І на канві, накладаємо канву на тканину, от, і вишиваємо. Саме головне, щоб чітко в хрестика є отвори, по яким ми повинні вишивати, чітко в них попадати. І якщо ми починаємо вишивати зліва направо, ми кожну квітку, кожен ряд ми починаємо зліва направо, щоб хрестики всі дивились в одну сторону. Тоді красива, гарна така поверхня, гладка. Це якщо ми почнемо вишивати, наприклад, йдемо в одну сторону, починаємо, а потім справа наліво. Ні, починаємо зліва направо, закриваємо справа наліво.
Це для того, щоб узор, він вигляд одне. Ми, наприклад, коли ми вишиваємо, наприклад, ми кладемо ниточку в цю сторону, да? Вона має один відтінок. Накриваємо цю сторону, має другий відтінок. І якщо ми почнемо один ряд вишивати зліва направо, другий справа наліво, вже починається, знаєте, така як рельєфна поверхня, ну, як дивишся, воно не лягає такий гарний, однотонний малюнок, як повинен бути. Чому виворіт роботи такий важливий? Ну, розумієте, чому він важливий? Це просто методично, правильно і естетика. Це практично? Це практично. Ну, щоб це не порвалось. Дуже практично. Чому? Тому що якщо ми вузлики робимо з виворітної сторони, да, при пранні той вузлик все одно може десь колись і вилізти. А коли ми починаємо, ми під 3-4 хрестика, вони отримуються під нашими хрестиками, їх не видно. І при пранні, ми коли от вишили роботу, да, от, коли ми її попрали, і оці всі, бачите, ось оці от у нас крапочки, вони трошки сідає тканина, і воно настільки закріплює ниточку, що вона ніколи не вилізе, ніколи. От. І тому бажано і методично правильно починати вишивку на лицевій стороні, закінчувати по лицевій стороні. Коли ми починаємо вишивати, ми закриваємо під 3-4 перших хрестика, коли ми закінчили уже вишивку, ми просто підходимо під 3-4 хрестика, і вона ховається. Його не видно, ні по товщині, ні по чому. Перекриває і дуже гарно. Естетично, красиво. Яку роль грають тканини та нитки? Тканини і нитки, розумієте? У нас, коли ми купуємо тканину, да, нитками ми можемо вишивати будь-якими. Але роль нитки в чому? По величині хрестика ми повинні взяти кількість ниточок. Тому що, коли ми вишиваємо, бачите, у нас повинно бути закрите полотно. Кількість ниточок, щоб так, ми підбираємо, щоб вишили 2-3 хрестика туди-сюди, другий ряд, і подивилися, ага, нема пробілів, значить ця кількість ниточок нам підходить для нашого вишивання. Воно можете вишивати будь-якими нитками, будь на якій тканині, але залежить товщина нитки для того, щоб перекривати основу, щоб не було видно у нас тканини. Угу. Тобто, якщо тканину видно, це брак? Брак. Не підібрана товщина ниточки. У нас же ниточки моліне, наприклад, там 6 ниточок. Якщо акрилові ниточки, вони йдуть в одну ниточку, то ми знаємо, чи одна, чи дві, чи три, в залежності від величини хрестика, у нас іде кількість ниточок при вишиванні. З яких матеріалів ось краще всього починати? Ну, початківцям, тим, хто ще не брався за ось такі матеріали. Саме найперше, ми вчимося на самому простому листочку паперу в кліточку. Там найлегше собі. А потім беремо канву, ось і тканина, оця канва. Вона дуже є, дивіться, є маленька кліточка, є середня і сама велика. Ми першопочатківцям радимо брати саму велику кліточку. Там набагато легше, набагато швидше видно, що ти вишив. І якийсь стимул. Краще попадати, так. Краще попадати, швидше малюнок видно, як ти його вишиваєш. А на міленьких потім вже треба дуже гарно навчитися вишивати, щоб на міленькому дуже, ну як, воно не важко, поки навчишся. А коли навчишся гарно вишивати хрестика, геть не важко вишивати на будь-які, чи на маленькі кліточки, чи середні, чи самі. Чи є якісь правила правильного підбору кольорів, ну, нитки, які повинні компонуватись, а які не можуть? Обов'язково гама кольорів у нас є прямо схема, які кольори з якими гармонують. І ми користуємося цією таблицею, підбираємо кольори. От. І в основному, якщо ми, наприклад, беремо, є схеми у нас, ми беремо по
ну, по книгах чи по альбомах, то там гама кольорів уже є, і ми просто під неї підбираємо. От. А якщо, наприклад, сам хочеш собі створити узор, сам хочеш його вишити, ти вже стараєшся підібрати такі, як вони в натурі є, розумієте, щоб вони дійсно були як живі. Скільки треба часу, наприклад, щоб вишити рушник або ну, ось таку невелику сорочку? Розумієте, кожна майстриня вишиває, хто швидше, хто повільніше. Щоб вишити сорочку, от, наприклад, таку, для майстрині, яка така дуже прутка, все, вона її може вишити за тиждень. От. Деяка майстриня може, в залежності від того, хто скільки має часу. Розумієте, мати час – це одне, а мати натхнення. Хотіти, бажати, ну як, тому що якщо ти не бажаєш, тебе заставлять робити, то ти дуже довго, 2-3-5 років, ти її не вишиєш, розумієте? Саме головне бажання і якась ціль така, наприклад, я хочу своїй дитинці вишити сорочку. Я горю бажанням, і я її стараюсь пошвидше, хочеться побачити кінцевий результат і порадувати того, кому ти це вишиваєш. А як привчити дитину до вишивання? Особливо актуально для дівчаток. В школі всі займаються? Зараз я вам скажу. Ви розумієте, от я в школі дуже давно працюю, нашій вже 33 роки, 34. От, дуже багато дітей пройшло через мої руки, дуже багато наших випускниць зараз і вишивають, і гроші на цьому заробляють, і дуже гарні гроші. Є дівчата, які виїхали за кордон, там взагалі ціниться ручна робота, вони собі вже квартири купили, і машини, в общем, все. От, для того, щоб, чесно кажучи, раніше діти, от десь до 91-го року, діти з задоволенням якось працювали. Да? А от після 91-го року, по-перше, якийсь пішов такий перелом, що і батьки не зацікавлені, щоб діти. Зачем це трудове обучення, говорять? Ну, нікому не треба. А вони просто не розуміють, ви розумієте? Перше, коли ми вишиваємо, ми познаємо світ у всій красі. Це раз. Друге, у дітей навички сидіти, працювати, бути уважним, бути терпеливим. Треба, по-перше, пальчики наші постійно з голочкою працюють, це ж моторика пальчиків, це і для здоров'я гарно, і для мозку дуже гарно, воно все взаємозв'язане. От. І стараємося в школі навчити. Потихеньку в нас у школі працюють і хлопчики, і дівчатка. От, дівчатка, ясно, працюють гарно, молодці, стараються. А хлопчики іноді, розумієте, це не наше діло. А по історії вишивки починали чоловіки вишивати. Я їм говорю. От, і коли ти потихеньку його заставляєш один день хрестик до хрестика, і так вони потихеньку вишивають і хлопчики, і дівчатка. Не вишиває той хлопчик, яка мама позвонить і скаже, а моєму дитинку це не треба. І все. А так, ви знаєте, десь починати з 2-3 класу вже можна починати дітей вчити вишивати. Може, навіть у програмі я колись працювала і в початкових класах, у нас вже в 2 класі є просто хрестик, розумієте? Ми навколо невеличку серветочку по краях ми вишивали просто хрестиком, а вже 2 клас додається більше, так що дитину спокійно вже з 7-8 років можна починати вчити. Потихеньку, не заставляти, показати, яка у мене внучка, наприклад, вона, я вишиваю, вона, бабуся, я теж хочу, я їй показала, ще була меншенька, не сподобалось. О, так само в'язання, а потім дивиться, ага, бабуся, зв'яжіть вже мої ляльці, кажу, давай, і ти, і я, то вона вже трошки стара, і так само вишивка. Просто потихеньку, ненавязчиво, треба дітей привчати з маличку. Дитина повинна вміти все, особливо дівчинка, розумієте, тому що вона, коли навчиться і шити, і в'язати, і вишивати, вона буде своїх дітей так само вчити, розумієте? А особливо вишивка, вона не зникне з планети, якщо ми будемо дітей привчати. По-перше, це такі шедеври, що просто неможливо передати. Скажіть, будь ласка, як правильно підібрати інструменти? Ну, власне, для дорослих, ну і дітей, щоб там не поранитись, у нас, можливо, хто боїться. У нас всі інструменти однакові. Голка, нитка, ножиці, тканина. Дітки ножицями можуть користуватися з дитячого садка.
не боятися дітям давати, тому що вони роблять аплікації вже в 3 роки, так приблизно. От вони вже самі вирізають. І розумієте, якщо батьки будуть давати дітям постійно, як положено, ну, спочатку самим навчити треба правильно. От. І тому ніяких абсолютно нема розбіжностей, що для дорослих, що для дітей. Правильно навчити дитину користуватися голкою, раз. Що голочка обов'язково повинна бути в подушечці ніколи, і з ниточкою ніколи її не залишати просто так. От. Ножиці завжди тримати зімкнутими лезами, от, щоб вони були в коробочці, щоб воно нічого так під руками не валялося. Повинна бути схема. Повинна бути клаптик, на якому ти вишиваєш, гольничка, ниточки в коробочці, все, щоб повністю було чисто, щоб нічого не заважало дитині. Вона ніколи не пораниться, вона уважна, дітки уважні. Я ж вже 2-3 клас це спокійно можуть вишивати. І в програмі навіть є це. Тобто для вишивальника головне порядок. Порядок, бажання і усидчивість. Саме головне. Ну, хочеться з практичних таких питань перейти більше в творчість. У вас тут дуже багато книг і наочні матеріали. Розкажіть, будь ласка, власне, про Одещину. Ви сказали, що ви знаєте, вчилися. У нас, наприклад, дуже багато було різних книг, посібників, все. І ми якось більше брали історію всієї України, кожної області, все. А нашої Одеської області якось ніде ніхто нічого. І це дякуючи, тут дуже багато авторів, які цю книжку, і тексти тут, і дизайни всі, і схеми. Тут дуже вкладена велика робота. Всіх людей тут багато прізвищ, я не буду читати. Упорядник цієї книжки наша Лариса Дем'янишина. Вона нам подарувала цю книжечку. Ми їй дуже вдячні, вона дуже дорога. От. Тут, починаючи від всіх орнаментів нашої Одеської області, закінчуючи всіма абсолютно регіонами Одеської області з прадавніх часів, як до теперішніх. От, і от по цьому посібнику, по цій книжці ми узнали всі схеми нашої Одещини, ми узнали про наших майстринь, і нам дуже в роботі допомагає ця книга. Ми дуже вдячні всім, хто її видавав, особливо наша любима художниця нашого міста Лариса Дем'янишина, яка упорядкувала, яка дуже багато працювала над нею, ми їй допомагали. Я, наприклад, шила там костюми ще тих часів, вона мені приносила. Моя донька, учня 4-ї школи, ці модельки там є, показували були, як... Ви сказали, що вишивка – це декоративно-прикладне, але все-таки мистецтво. Мистецтво, а все. Декоративно-прикладне мистецтво – це все. І вишивання, і в'язання, і, ну абсолютно, і робота з деревом, і з усім. Це все декоративно. Це є один, єдиний, загальний, це загальна назва всіх наших робіт, які ми виконуємо. Але дуже багато людей вкладають в це, ну, багато символізму. Тобто, кольори, як їх компонувати, там чорний і червоний. Червоне – то любов, а чорне – то журба. Розумієте, дуже багато символіки є для всього. Наприклад, є сорочки повсякденні, вони буденні, вони простими узорами вишиваються, а святкова сорочка – вже святкові узори. От весільні рушники вишиваються своїми символіками. От, наприклад, раніше ж, дивіться, в армії випроважали рушниками, в'язали. Ну і зараз вже воно йде як атрибутика, коли одружуються, розписуються на рушник там одного орнаменту. Це все є в книгах, деякі потрібні символіки для вінчання, для того, щоб коли стають уже під вінець, коли їм кольця одягають, каблучки, вони теж стають на рушника, рушниками зв'язують руки і так далі. Є вишивка, яка йде обрядова. Наприклад, у нас діти дуже багато, раніше от був такий час, десь 89-й, з 80-го, 85-го, десь 89-го, дуже багато, навіть наші діти в школі вишивали ікони. От, такий дуже відомий
він сам священником був. От він видав альбом цих Блажийовський, видав альбом ікон, і в нас дуже багато діти вишили, і в ікони великі, з задоволенням вишивали все. От. І для кожного чи свята, чи для кожного ритуалу все вишивається тими узорами, які підходять для тої дати, яка вона. Ви згадали, власне, про ікони, але є, вишивають і картини. Для цього ремесла такі ж самі вимоги, як і для вишивки, наприклад, там на сорочці чи на рушниці? Ви розумієте, вимоги всі однакові, але коли ми вишиваємо чи в ікони, чи вишиваємо щось до церкви, там обов'язково повинен священник благословити. І там, коли вже вишиваєш такі серйозні церковні речі, от, там постійно треба молитися. Сідаєш, помолився, під час вишивання теж ми молимося, священник дає нам дозвіл на це. І... Ну, тобто робота набуває такої, ну, сакральної, так, важливості. Так, так, духовної. Ну, наприклад, навіть дитячий, наприклад, я своїм діткам, коли вишивала, я теж молилася, щоб швидше поміг Бог вишити. І плюс до того, що це оберіг для дитини. Коли мама вишила дитині сорочку, це такий оберіг. Раніше ж вишивали, я пам'ятаю, маленька була, вишивали і хрестильні льолічку цю для дитинки. І на вишивали, щоб дитинку білою окутати, вишитою цією покриткою. От. І взагалі старалися, наприклад, та ж сама, як росли в мене діти, та сама розпашоночка, от маленьку вишивочку зробили. Ой, як я ви такої купили, розумієте? Каже, сама вишила, тому що приємно. Я ж говорю, кожна крапочка, десь маленький малюночок, то вже воно приємніше, воно гріє душу і дуже приємно. А вишивка в повсякденному житті, як ви до цього відноситесь? Тобто в повсякденному житті носити вишиванку – це добре чи, власне, це святкове якесь вбрання? А я тільки недавно вам сказала, що є вишиванка святкова, є повсякденна. Чесно кажучи, для нас, для українців, я вважаю, що повинна бути і святкова вишиванка, і повсякденна. Тому що, розумієте, ми несемо, ну, як нашу культуру, ми несемо, одягніть вишиванку і одягніть блузку, і подивіться на себе, подивіться, яка ви красуня, яка ви гарна, яка ви зразу навіть в повсякденному житті, у вас більше появляється настрій, все якось ідеш так з високогорно піднятою головою, і все. От, я вважаю, що, дивіться, раніше рушнички, навіть утиральники для ручок теж були вишиті. А раніше вишивали, і фіранки вишивали, і картини вишивали, і весь одяг був. От. І воно, розумієте, по-перше, воно як іде, як охоронець. Вишивка вся, вона ручна, ручна робота – це такий шедевр, який і око радує, і душу оберігає. Ви, до речі, згадали про ремесло, яке переходить в роботу. Наскільки ціниться ручна робота, ручна вишивка? Наскільки так дорого її можуть оцінити? Ви розумієте, ручна вишивка дуже дорого оцінюється, іменно ручна робота, да? Тільки не в нас. Дуже шкода. От у мене є моя учениця, вона давно закінчила рік, вона за школу, вона працює в Дубаях. Настільки ціниться, як вона приїжджає, наскільки цінять її там. І спрашивають, Ганна, де ти навчилась так? Де ж ти училась, що ти все вмієш? Особливо і вишивка, вона працює з усім. І випалювання, і з шкірою усім. Вона каже, я це навчилась в школі. Як в школі? От це все. Ну, дійсно, діти, які хочуть, які це. І можна. Їм це дається. Їм це дається. Бажання. Саме головне бажання, і все буде добре. Ще до творчості, як поділяються мотиви? Тобто на цій, наприклад, вашій сорочці такі геометричні малюнки, а там рослинні. Рослинні і тваринні. Тобто їх три. Це їх три, да. І вони. Розумієте, як підбираємо їх, наприклад, в одних областях більше геометричні,
в інших більше оці зооморфні. От. І кожна область має свій колір, більше, які кольори спів. От. Наприклад, наша Одещина, отут багато в нас різнопланове на Одещині. В основному раніше вишивав, наприклад, більший йшов колір, як коли хрестиком там, більше на початку йшов колір синьо-червоний, такий ніжно-синій з червоним, а потім потихеньку додали і зелень різного кольору. От, наприклад, в інших областях більше беруть геометричний, беруть, бачите, більше в гамі одного кольору. От, кожна область має свої орнаменти і кожна область підбирає свої кольори, обов'язково. І, власне, ви ось довго працюєте з вишивкою. Які, ну, такі найпрактичніші матеріали для вишивки можете порадити? Найпрактичніше вишивати, наприклад, картини. Проста канва оця, вона спеціально для вишивання. От я ж говорю, вона є кліточка трьох розмірів. В залежності від того, наприклад, подушечки вишиваєш, там береш, можна крупну канву брати. От, наприклад, вишиваєте сорочечки. От, ну, в сорочках мені, наприклад, не подобається, коли з канви чисто з канви шиють. Вона непрактична у прані, особливо прасуванні. От. А просто вишиваємо ту дільницю, яка нам свого узору, і нашивається на тканину. На будь-яку, можна на шифон, можна бязь, льон, оці всі основні такі тканини, коли це, ну, на шифоні ми в основному вишиваємо по канві. Нашиваємо, накладаємо, пришиваємо канву, а потім по канві вишиваємо, потім та канва витягується і ниточки залишаються на нашому виробі, на основі. От. А практично більше, що швидше і для дітей, і зручніше, тому що на канві дуже важко вишивати, яку нашиваємо. Чому? Тому що там вже треба дуже хороші навики, тому що там ледь-ледь здвину вже узор гуляє. А, наприклад, на цій, на простій канві рушники, потім ці фіраночки, подушечки. Це спокійно можна, гольнички. Ми, наприклад, на таких маленьких ми вишили собі для того, щоб вона просто не валялася. Ми з неї робимо гольничку. Ми можемо на рукавичку нашити для гарячого, коли шиємо, от, прихваточку і так далі. От. Це можна і подушечку пошити, от картинку можна зробити. Так що. А нитки вже підбираємо, наприклад, більш практичніше йде моліне. От, воно більш практичне чим, що воно при пранні не розсотується нічого, а вже і це для таких, для що часто ми користуємося. А для картин, наприклад, можна спокійно брати ці напівшерстяні нитки, напівакрилові, такі їх можна вишивати, ну таке картини, таке, що воно не буде часто пратися. Вони дорогі, ці матеріали? Зараз дуже дорогі. Дуже дорогі. Наприклад, канва десь 120-150 гривень метр коштує. Нитки теж дуже дорогі. Будь-які, чи ті, порівняно з тими часами. Чому зараз менше дітки вишивають і взагалі на уроках працюють? Ну, дуже дорогі матеріали, і не всі батьки можуть купити. Оце, да, зараз дуже невигідно. Наприклад, у нас, щоб вишивати сорочку, купити тканину, нитки, все, це, ну, мінімум 1500 піде, якщо не більше. Це просто на матеріали, а якщо на ще матеріали. За роботу заплатити, так. Це... Ну, у нас не дуже ціниться вишивка. Наприклад, от коли їдемо ми в Західну Україну, там чи на Прощу, чи так екскурсію, от, і підходиш на цих ринках Львів, Івано-Франківськ, Тернопільщина, там ярмарки, да? І, наприклад, от підходиш, питаєш, скільки коштує ця сорочка. От. Вона говорить, наприклад, 2500. Тут же підходить іноземець. Мені стало погано. Вона йому каже: 8000.
Вона йому переводив долари, і він її купує. Розумієте, як? Навіть у нас в Одесі, в парку, там же теж, де ці всі ремесла продають, так само, розумієте? За кордоном дуже ціниться вишивка. А у нас, тому що дуже багато часу уходить, дуже дорогі матеріали, дуже дорогі нитки, тому... Якісна вишивка? Якісна вишивка цінується дуже дорого, особливо ручна. Добре, дякую вам за таку пізнавальну бесіду. Можливо, буду і сама вишивати. Будь ласка, приходьте, ми вас навчимо. Дякую. Я нагадаю, це була програма «Ваш консультант» в День української вишиванки. Ми говорили про вишиванку. І дякую вам за увагу і до зустрічі на каналі Южницького телебачення.